Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Вот и начался 2024 год. Многие астрологи, и не только астрологи, давали характеристики Нового года по китайскому календарю, который начнется аж 10 февраля и будет проходить под покровительством зеленого дракона. По славянскому календарю, который начнется аж 20 марта и будет временем темного лося. По зороастрийскому календарю, который также начнется 20 марта, и это будет год лебедя. То есть еще до настоящего Нового года, ого-го, сколько. Но уже характеристики прозвучали, и кто чего отмечал, кто чего в себе какие-то тотемы подкупил. В конечном итоге это ничего не действует. Тем более, что есть и другие календари, но ни один из них не начинается 1 января. Это скорее социальный Новый год из Кали-юги, который имеет свой эгрегор, в который вплелись энергии разных тотемов. В эгрегоре сплошная каша, но он живет и существует в разноцветных красках конфетти и серпантина. Нам же интересно понять, что этот день, 1 января, несет с помощью разных энергий, вплетенных в этот день. Мы неспроста все видео снова будем показывать вам розы, наши розы, которые посажены из разных черенков, и вот они вокруг нашего дома дают такую энергию, и о них мы еще будем говорить позже, через несколько дней. Это очень важная информация, а пока смотрите на розы и слушайте. Думаю, что эта информация будет для вас важной и интересной. Итак, согласно западной астрологии, новый 2024 год начинается в период убывающей Луны в знаке Дева. Это знак стихии Земли, знак трудолюбивой Девы. Дева любит вносить порядок в хаос, она изобретательна, любит точность и ясность, постоянно испытывает потребность в пополнении своих знаний. Девы склонны к сельскому хозяйству, но не просто к титаническому труду на земле. Девы стремятся механизировать труд на земле, сделать его проще и легче. Кто-то из астрологов сказал, что Дева – это разумная жизненность. Порядок и разум – жизненные принципы, и они делают Землю обитаемой. Символ Девы – это колоски в руках, что означает щедрость, вырастающую на ниве опыта. Щедрость, вырастающую на ниве опыта. Если обобщить все сказанное, то можно кратко охарактеризовать задачи года от Девы именно вот так. 2024 год – год трудолюбивых людей, профессионалов в своей сфере, год получения новых знаний, год тружеников на земле, земледельцев и всех, кто трудится честно и добросовестно. Это время взятия ответственности за свою жизнь в свои собственные руки, ни на кого не надеяться. Тогда, именно в хаосе переходного периода из одной эпохи в другую, жизнь начнет упорядочиваться и становится совершенной. Кстати, Дева руководит здоровьем человека. Она отвергает искусственное питание и лекарства. Так что продолжится процесс возврата человека к земле, где он может выращивать сам экологически чистые овощи, плоды, ягоды. Время убывающей Луны и ретроградного Меркурия – время неспешности, поэтому все процессы в 2024 году будут медленными. В новогоднюю ночь работал также аспект оппозиции Луны к Сатурну. Это то, что было присуще многим в 2023 году. Оппозиция Луны к Сатурну заставляет взвешивать какие-либо отношения. Это отношения в семье, между друзьями, на предприятии и между странами, а также заставляет сравнивать их с прошлым опытом и былыми разочарованиями. А это приводит к разрушению семей, к депрессии. Люди становятся скованными, неестественными в своих реакциях, проецируют свои страхи на других. Вот чтобы это изменить,
Мы должны научиться начинать каждый день светлыми, позитивными мыслями и позитивно, только позитивно творить, созидать свою жизнь. И в этом нам помогут гармоничные энергии тригона Солнца, Луны и Юпитера, которые как раз тоже будут именно в начале 1 января и в течение всех суток. Так вот, тригон подарит оптимизм, великодушие, невозмутимость, уверенность в себе, стремление помогать другим и прекрасные деловые способности. Так что нужно оставлять в прошлом, пожалуйста, оппозицию Луны к Сатурну, вот эти негативные различные страхи и проблемы, и принимать энергию гармоничного тригона Солнца, Луны и Юпитера. Давайте теперь перейдем к характеристике года по ведическому календарю. День начала 2024 года – это понедельник, за который отвечает Луна. Секрет успеха и задачи Луны – научиться контролировать эмоции и поддерживать себя в потоке позитивного мышления, проявлять к людям внимание, сострадание, заботу и душевную теплоту. Как видите, перекликается западная астрология с ведической. Дальше идем по ведической астрологии. Следующий показатель характеристики 1 января 2024 года – это титхи, лунные сутки. А это 20-й день, несущий энергии полноты, несмотря на убывающую луну. Эти сутки в знаке Лев находятся, и ключевыми значениями этого знака являются такие вот слова: жизнь, творчество, сила и мощь, и творческие процессы. Кстати, энергии знака Льва во многом перекликаются с энергиями Девы. Это сама жизнь, это творчество, творческие процессы и обучение этому. Знаку Лев словно унисон помогает Карана Таитила, основное значение которой – это рост признания. Планета-куратор Караны Таитила – Меркурий. Это подвижная, благоприятная Карана. Карана – это инструмент. Она подходит для следующих дел. Для всего, что связано с домом и в доме. Хороша для всех видов дел, приносящих известность и популярность. И для того, что связано со строительством, любым строительством и другими позитивными, благоприятными делами. А теперь рассмотрим, какую энергию мы получим от взаимного положения Луны и Солнца. В начале 1 января была благоприятная йога, которая называется прити, перевод который звучит так: любовь, вознаграждение и нежность. Начинались сутки 1 января при прохождении Луны в созвездии Макха. Макха самая яркая и большая среди созвездий, среди Накшатр. В ночном небе представлена серпообразная группа звезд в начале королевского созвездия Льва. И снова Лев. Макха переводится как «сильная», «благотворная», «большая», «великолепная», «самая важная» и «храбрая». Это Накшатра, созвездие, связывает нас с чувством самоопределения. Она позволяет понять, кто мы есть здесь, на Земле, и откуда мы пришли. Естественная огненная природа этого созвездия вызывает активность и динамичность. Ее энергии заставляют достичь чувства успеха и славы с помощью активного образа жизни. Макха – это и стихия воды. Созвездие представляет экспансивную водную сторону Кету, проявляет эмоциональную сторону Кету, которая заключается в сострадании и доброжелательности. Эти качества весьма важны для людей на руководящих позициях. Вот как раз в 2024 году правители разных уровней, руководство стран, организаций, предприятий будут проходить вот этот сложный урок на порядочность, на честность, на сострадание. В материальном плане созвездие воздает награды каждому правителю по заслугам. Ну, естественно,
что кто заслужил. Будет много изменений, поэтому во власти, в руководстве разными отраслями, предприятиями и странами. Кету – главный правитель этого созвездия. Один из его символов – это флаг. Он связан с авторитетом, высоким статусом и славой. Это высокое положение в настоящем моменте заработано достойными поступками в прошлой жизни. Кету – стражник предыдущей кармы, и он посылает в нынешнюю жизнь через созвездие все, что должно быть испытано. И вот смотря на действия почти всех властимущих, не только в нашей стране, но и в других странах, понимаешь, что они навряд ли смогут пройти экзамен у Всевышнего, у Кету и созвездия Макха. Последствия их действий печальны, экзамен они не сдадут. Но это их проблемы. Похоже, что неблагоприятные энергии, как раз есть такие неблагоприятные энергии Ямаххата-йоги, они как раз предназначены именно для таких правителей. Но нужно же как-то их определять, знания какими-то оценками. Ну вот Ямаххата даст высокую оценку им. Естественно, в негативном смысле. Что же каждый из нас может взять для жизни в 2024 год? В первую очередь берем позитивные энергии оптимизма, великодушия и уверенности в себе. В этом нам помогут Раху и Кету. Раху находится в знаке рыбы, а это значит, что мы должны научиться стать независимыми через получение полных знаний. Ну вот есть такая возможность через Академию Шринаджи получать полные знания, уникальное учебное заведение. И нам нужно изучать законы, философию, настоящую историю, а не ту, которую нам представляют в школе, в институте. Мы должны изучать метафизику, чтобы не зависеть от СМИ, от обманных источников информации эпохи Кали-юги. Она еще здесь и никуда не девалась. Кету в Деве. Опять же Дева. Смотрите, сколько у нас сегодня Девы и Львов. Кету будет в Деве. Это значит, жизнь в унисон со стихией Земли должна быть. И мы должны почитать планету, научиться правильному потреблению материального в нужном количестве, здесь и сейчас, убрав страхи, что в будущем не будет чего-то хватать нам. Опять нужны полные знания о мироздании. Мы должны научиться решать все задачи и проблемы мирным путем с помощью дипломатии. И это касается не только конфликтов между странами, но и между организациями, группами людей, соседями, в семье, на всех абсолютно уровнях. Вот такой получился у нас анализ энергии начала социального нового 2024 года. Интересный и напряженный год, который научит нас терпимости, выносливости, толерантности, познанию истинных полных знаний. А это прямой, хотя очень тернистый путь к счастью, ради чего мы пришли в это время на Землю. Успехов всем вам в этом пути, счастья и радости от участия в этой захватывающей игре. До нових встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Ось і розпочався 2024 рік. Багато астрологів і не тільки астрологів давали характеристику цього року по китайському календарю, який розпочнеться аж 10 лютого і буде мати тотем зеленого дракону. І по слав'янському календарю, який розпочнеться 20 березня і буде мати покровителя темного лося. І по зороастрійському календарю, який теж розпочнеться аж 20 березня, і це буде рік лебедя. Є інші календарі, але не один з них не розпочинається 1 січня. Це, скоріше всього, у нас, до якого ми звикли, соціальний новий рік із Калі-юги, який має свій особистий егрегор, в який вплетені багато енергії різних тотемів. В егрегорі справжня каша, але він живе як
Новий рік у різнокольорових конфеті та серпантину. Ми сьогоднішнє відео показуємо весь час наші троянди. Вони дуже важливі для цього переходного періоду. Ми в одному з відео про це будемо говорити. А зараз просто дивіться троянди і, будь ласка, слухайте цю важливу інформацію. Надіємося, вона буде корисною для вас. Нам цікаво зрозуміти, що несе цей день, які енергії вплетені на початку доби 1 січня 2024 року. І ось ми постарались розібратися з цим. Згідно західної астрології, новий 24 рік починається в час спадаючого місяця в знаці Діва. Це знак стихії Землі, знак працьовитості. Діви винахідливі, люблять вносити лад в хаос, люблять точність та ясність, постійно відчувають потребу у поповненні своїх знань. Діви схильні до сільського господарства, але не просто до титанічної праці на землі. Вони прагнуть механізувати працю на землі, щоб було час і вчитися, і освоювати нові технології, і щоб було простіше для здоров'я. Хтось з астрологів сказав, що діва – це розумна життєвість. Гарно сказано, розумна життєвість. Порядок та розум – життєві принципи. Вони роблять землю сприятливою для життя. І діва в цьому допомагає. Символ діви – колоски в руках, що значить щедрість, що виростає на ниві досвіду. Якщо узагальнити все сказане, то можна коротко охарактеризувати задачі року від Діви ось так. 2024 рік – це рік працьовитих людей, професіоналів у своїй справі, рік отримання нових знань, рік трудівників на землі, землеробів, які повинні освоїти нові технології, полегшуючи з допомогою механізації свою працю. І це рік професіоналів, трудівників будь-якої галузі. Це час взяття кожному відповідальності за своє життя. Тільки так, в хаосі перехідного періоду від однієї епохи в іншу, життя буде впорядковане та досконале. Діва керує здоров'ям людини. Вона відкидає штучне харчування та ліки, будьте уважні. Так що продовжиться процес повернення людини до землі, де вона може на городі, в садку, сама зможе вирощувати натуральні екологічні плоди та ягоди. Час спадаючого місяця та ретроградний Меркурій для 1 січня – це час неквапливості. Тому всі процеси в 2024 році будуть повільними. До речі, в новорічну ніч працював аспект опозиції, тобто напружених енергій, опозиції місяця до Сатурну. Це те, що було з багатьма у 2023 році і буде у 2024. Опозиція місяця до Сатурну змусить зважувати стосунки, порівнювати їх з минулим досвідом та з колишніми розчаруваннями. А це приводить до руйнування сімей, до депресії. Люди при цьому стають скутими, з неприродними у своїх реакціях і проєктують свої страхи на інших. Щоб цей стан змінити, ми повинні навчитися починати кожен день світлими, позитивними думками і позитивно творити своє життя. Цьому допоможуть гармонічні енергії тригону Сонце, місяць, Юпітер. Вони якраз були теж на початку цієї доби і всю добу ще будуть ці енергії. Тригон подарить оптимізм, великодушність, незворушність, впевненість у собі, прагнення допомагати іншим, прекрасні ділові здібності. А тепер перейдемо до характеристики 24 року по ведичному календарю. Починається день 1 січня в час місяця, тобто понеділок. Секрет успіху і задачі місяця наступні: навчитися контролювати свої емоції та підтримувати себе у потоці позитивного мислення, виявляти увагу до людей, співчуття, турботу та душевну теплоту.
Наступний показник характеристики 1 січня 2024 року – Тітхі – місячна доба. Це 20-та місячна доба, яка несе повноту, не дивлячись на спадаючий місяць. Ця доба в знаці Лев, ключовими значеннями якого є життя, творчість, сила, міць та творчі процеси. До речі, енергії Лева багато в чому перегукуються з енергіями Діви. Це саме життя, творчість та творчі процеси. Знаку Лев ніби в унісон допомагає Карана Таїтіла. Це дуже цікава енергія, основне значення якої – це зростання визнання. Планета-куратор Карани Таїтіла – Меркурій. Це рухлива, сприятлива Карана, підходить для таких справ, для всього, що пов'язано з будинком, і в будинку вона сприятлива для всіх справ, які принесуть популярність, все, що пов'язано з будівництвом, будь-яким будівництвом та з іншими добрими справами. А тепер розглянемо енергії, які можуть принести при взаємодії Сонця та Місяця. На початку доби 1 січня була сприятлива йога, називалась вона Пріті. Переклад назви звучить так – любов, винагорода та ніжність. Починається доба 1 січня при проходженні місяця через сузір'я Магха. Магха – саме таке яскраве, саме найбільше сузір'я. В нічному небі воно представлене серпоподібною групою зірок на початку королівського сузір'я Лева. Магха перекладається як сильна, благотворна, велика, чудова, найважливіша і хоробра. Скільки таких гарних слів. Ця накшатра сузір'я пов'язує нас із почуттям самовизначення. Вона дозволяє зрозуміти, хто ми є і звідки прийшли ми. Природна вогнена природа Магхи визиває активність та динамічність. Її енергії змушують досягти почуття успіху та слави за допомогою активного способу життя. Магха – це і стихія води. Сузір'я представляє експансивну водну сторону кету, проявляє емоціональну сторону кету, яка полягає у співчутті та доброзичливості. Якраз ці якості і дуже важливі для людей на керівних посадах. Ось саме в 2024 році правителі, керівники різних рівней будуть проходити цей складний урок на порядність, чесність, співчуття. В матеріальному плані сузір'я Магха віддає нагороди кожному правителю за певні заслуги. Тому буде багато змін у владних структурах, в керівництві підприємств. Ви розумієте, які це будуть певні заслуги, і тут ніхто нікого не підкупить, і тут ніякої корупції у сузір'я ніхто не знайде. Кету – головний правитель сузір'я Магха. Один з його символів – це прапор. І він пов'язаний з авторитетом, високим статусом та славою. Це високе становище зараз зароблене гідними вчинками в минулому житті. Кету – це стражник попередньої карми, і він посилає в теперішнє життя через сузір'я все, що повинно бути ще раз випробовано. Це екзамен. Це дуже важливий екзамен. Спостерігаючи за діями різних правителів, різних рівней, розуміємо, що вони не зможуть здати іспит у Всевишнього, у Кету і у сузір'я Магха. Наслідки їх дій дуже сумні, але це їх проблеми. Це не ми, а вони не здадуть екзамен. Що, до речі, схоже, що енергії несприятливої йоги, це єдина несприятлива йога 1 січня, і вона називається Ямагхата, так от ці енергії призначені саме для цих правителів, різних правителів. Випробовування дуже складне. Що ж, давайте будемо підводити підсумок. Що ж ми можемо для свого життя в 2024 році змінити? Що ми можемо взяти від цих енергій для себе? В першу чергу беремо позитивні енергії оптимізму, великодушності,
впевненості у собі. В цьому нам допоможуть Раху та Кету. Раху знаходиться в знаці риби, а це значить, що ми повинні навчитися стати незалежними через отримання повного знання. Нам потрібно вивчати закони, філософію, справжню історію, метафізику, щоб не залежати від обманних джерел інформації епохи Калі-Юги. Кету буде в Діві. Знову Діва. Ви бачите, скільки сьогодні лева та діви. Кету буде в Діві, а це життя в унісон зі стихією Землі. Ми повинні шанувати наш будинок, планету Земля, навчитися правильному споживанню матеріального у потрібній кількості, тут і зараз, прибравши страхи, що в майбутньому нам не буде недостатньо чогось. А для цього потрібні певні знання, повні знання про світобудову. Ми повинні навчатися вирішувати всі задачі та проблеми мирним шляхом з допомогою дипломатії. І це стосується кожної людини, кожної країни на землі. І стосується не тільки конфліктів між країнами, але і конфліктів між організаціями, групами людей, підприємствами, з сусідами, з рідними, в родині, в сім'ї. Всі оці рівні, оце така задача ставиться нам якраз Кету в Діві. Ось такий вийшов у нас прогноз, вірніше аналіз енергії на початку нового 24-го року. Цікавий, напружений рік чекає на нас. І він навчить нас терпимості, витривалості, толерантності, пізнанню істинного повного знання, яке дає Веда. Це прямий, хоча дуже-дуже тернистий шлях до щастя, заради якого ми прийшли в цей час на землю. Успіхів вам на цьому шляху, щастя та радості від участі у цій захоплюючій грі. Що ж, це відео завершується. Попереду у нас в 2024 році багато цікавих нових тем, які, я знаю, що ви чекаєте, і ми самі з задоволенням все це вивчаємо і будемо вам розказувати, показувати. І ми будемо пізнавати ці нові знання, які необхідні вже для життя в новій епохі, щоб дійсно жити в щасті та в радості. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.